Вітаю вас, друзі. Давно не бачились, точніше, вже кілька тижнів. Був трошечки у відпустці, тому доволі цікаво було, коли деякі з вас писали нам на Viber «Свободу слова», «Поверніть Богдана Буткевича», «Що це таке?», «Єрмак душить вільну пресу». Дуже приємно було це читати, але це була всього лише відпустка, друзі, і дуже радий знову повернутися до виконання своїх службових обов'язків, якщо так можна сказати. Ну, а першу бесіду після відпустки, все-таки, мені здається, годиться присвятити не поточці, як то кажуть, а все-таки вічному, метафізичному і не тільки. І взагалі загальним питанням, про які варто поговорити, які накопичуються, і які насправді є дуже конфліктогенними, і яких є, які, я вважаю, дуже серйозно загрожують в певному сенсі єдності і консенсусу щодо того, що відбувається. Це дуже важливо, друзі. Ну, а про все це, звичайно, ми будемо говорити з людиною, з якою точно варто про все це поговорити. Українським митцем, самозваним філософом, музикантом, художником, скульптором, літератором, власне, ведучим власної програми на Ютубі. І все це Іван Семисюк. Добрий день, пане. Привіт. І автолюбителем. Автолюбителем. Треба було додати. Я зовсім забув, так. Да, Іван Леопардович останнім часом, як то кажуть, за перебріком тронувся умом на темі старих машин. І це жахливо. Це зокрема, мерседесів, це мої мрії. Так. Ну, на що ти їх рекламуєш? Вони тобі хоч за рекламу платять? Ні, звичайно, ні. А слухай, от цікаво, якби він тобі старий мерседес підігнав, оця контора. Я би продався. Ти знаєш, що у ясне діло, що я величезний музей Mercedes-Benz. Так. І відповідно, там моя улюблена модель W123 в кузові універсал, там стоїть нова. Уяви собі, машина там 82-го року. Я би за такий автомобіль в такому стані, та я, мабуть, би багато що віддав. Насправді, друзі, не зокрема, родину мать я би віддав. Не вірте йому, це жахливі машини, дико незручні. В порівнянні з сучасними це повний кал, жах просто. Я не розумію, як можна це любити. Але про родину мать це ти хорошо згадав. Я думаю, ми поговоримо про це сьогодні. Але, Богдане, я, до речі, хотів, ми ж поки ти був у відпустці, так. Ми ж кое-що з тобою зробили, ми випустили кліп. Фух ти, господи. Ми взагалі представляли з тобою в останньому ефірі перед цією відпусткою, ти забув? Ну, так. Да. Хлібана Леопарда. Так що, можна розказати, чим ми займаємося, крім того, щоб балакати. Розказуй, Іване, розказуй. Ну от дивіться, друзі, гурт «Юкіс», а отже і Богдан Буткевич, і я, і Дмитро Данов, і пан Жуков, та, і Надя Коломієць, і наш видатний майбутній класик, режисер Олександр Балтушев, ми зняли класний кліп до нашої нової пісні, і в якому зіграла Тайра Юлія Паєвська. І ми дуже пишаємося цією роботою. Вона називається «Не віддавай своїх темряві». Її почали крутити на деяких радіохвилях, на щастя. Ми дуже раді цьому. І можна подивитися цей кліп на YouTube-каналі гурту «Юкіс». Він класний. Закликаємо подивитись. Алілуя, браття, алілуя. А тепер про родину мать. Розумієте, чому я не маю, я оці питання хочу згадати. Я зараз не про політичний аспект, не про дуже вперті чутки, хто фінансував цей проєкт і для чого. Менше з тим, зараз не про політику, тому що насправді дійсно українське суспільство, прям таки, я б сказав, роздирається зараз оця полеміка на тему, чи треба взагалі було, не те, що не треба було, те, що треба було знімати цей чортов серп і молот, це треба було в 91-му році зробити. Але чи треба було туди ставити тризуб і намагатися, грубо кажучи, з тієї баби з палкою робити, переосмислювати її в є щось нове. І перед тим, як я передам слово Івану Семисюку, я зазначу, що та людина, яка робила цю бабу з палки, Бородай такий знаменитий. Василь Захарович, так. Це був викладач Івана Семисюка. Тобто, на відміну від от практично всіх, хто трендить на цю тему, Іван знає, що насправді хотів вкласти в цю історію цей мужик, і хто він був. Тому, друзі, зараз на вашому місці я би прям нашорошив отак вуха, як... Я не знаю, хто має що. Як, я не знаю, як заяць, який чує, що листиця крадеться до нього. Прошу. Так, це насправді тема ж тут, що важливо, компетенція, та? І взагалі, з іншого боку, якби і філософська сторона цього питання. Можливо, давай з неї почнемо. Давай. Дуже питання контекстів. І, скажімо, той тоталітарний контекст, котрий закладався створення цієї скульптури, що би там собі зараз не вигадували, чи здатен він цей тоталітарний контекст розчинитися в сучасному маскультовому, так? От котрому ми наділяємо цю статую новими смислами. Я, як скульптор за освітою, як людина, котра закінчила аспірантуру Національної академії мистецтв і архітектури, і котра
училася певний, недовгий, але все-таки час у Василя Захаровича Бородия. Це був професійний майстер, безумовно. Та. У мене є з цього приводу своя точка зору. І я вважаю, що така потужна, ну, скажімо так, егрегор от, тоталітарного мистецтва, ніякий сучасний москульт перебити ну, не може. Не може. Все рівно ці первинні смисли, котрі закладені в цю бабиську, вони пруть, вони будуть перти і ще через 50 років. І її первинний контекст, він важливіший. Це тоталітарний контекст. І чому вона на Росію дивиться? Це ж, от, власне, кажуть, от бачите, навіть тоді вони хотіли показати, проти кого вона насправді. Ні, вони мислили зовсім інакше. Люди, котрі робили, отримували такого роду величезні державні замовлення. Ну, звичайно, що це люди, ну, котрих за плечима певна кар'єра, певні взаємини з тодішньою комуністичною владою. Вась-Вась, значить, спершу з комсомолом, потім безпосередньо з комуністичною партією там, України, а відповідно і з певним начальством Москві і так далі. Тобто от контекст повністю провладний. Ніхто нічого там такого це точно не ти думав, що? Не було якихось там таємних бандерівців, котрі ліпили там щось з якоюсь думкою про те, як би населити Москві. Такого не було. Такі люди не отримували таких замовлень. А це пік кар'єри, котрий міг зробити взагалі скульптор в Совєтському Союзі, не лише в Україні. Тому, звичайно, скажімо, такий скульптор, як Вучетич, котрий зробив родину мать Волгоградську, да, і котрий, по ідеї, мав робити цю київську, він помер. І, відповідно, сталося інакше. Але ну, от Василь Захарович Бородай, оце був теж от людина одна з допущених до таких от серйозних замовлень. Тому, звичайно, ніяким таємним бандерівцем він не був. Та він був в Україні, звичайно, але такого от радянського УРСРівського розливу без втрати ідентичності, це зрозуміло, та? Але при тому, ясне діло, абсолютно совітська людина. Повністю. Ще й успішна совітська людина. Але ж от тобі скажуть, Іване, ви зараз є просто рабом власних упереджень. Розумієте, ви вже просто старий, і ви не розумієте, що молоде покоління, воно от усіх ваших конотацій вже не розуміє. Вони вже просто ну, от звикли, ну баба з палкою, а тепер вона, значить, от ми рижу б туди нафігачили, і що трохи треба, не забудь, зірочки з руків'я меча, да? От здеремо, і все. І оце тепер буде, ну от, може вона вже новим якимось тут постає інше, символом. Тут постає інше питання. Звичайно, ми бачимо, що метал підібраний, з якого зроблений тризуб, підібраний, ну, напевно, неадекватно, він іншого кольору, це видно. Той же унікальний був, в принципі. То був унікальний сплав, який розробляли окремо саме для цієї скульптури. Його тестили на розрив. Це унікальний метал, котрий витримує скажений розрив. І що цікаво, що шматки і рештки цього металу досі ми можемо їх зустріти по скульптурних майстернях у вигляді інструментів. Тому що ці листи, залишки, вони розходилися серед скульпторів. І там на вулиці колишній Перспективній або на Дашавській у скульпторів досі старих. У майстернях є інструменти, стеки, зроблені з цього металу. І це дуже ну, приємні такі на дотик інструменти, тим паче, що вони мають цей ще історичний контекст. І навіть у мене колись була така паличка-колопалочка, зроблена саме з цього металу. Цікаво. Ясна річ, що цей метал зробили формулу, зробили цей сплав, і більше його ніколи не виробляли. І, відповідно, запускати таке виробництво по тій самій формулі, невідомо, чи вона взагалі збереглася, ніхто не буде. І, окрім того, видно, що цей тризуб, ну, на око, так що цей метал ще й тонший. Ну, і видно, що просто це все виглядає, як приліпили. А якщо це отак от приліпили, то це говорить про те, що це доведеться знімати і перероблювати. Тому що такі, якщо вже ми вкладаємо такі потужні, начебто, смисли, та, в цей акт, вмонтовування туди замість совітського герба тризуба, це має бути якісно, а не аби як. А вийшло дорого і ну аби як. Тобто але зроблений, може він і нормально по своїй формі, тризуб і тризуб, але явно з металом проблема. Ну окей, от добре, я зараз пропоную тобі... І це одразу виглядає як ну фуфло. Друже, от окей, от зараз я давай піднімемося над твоїми професійними розуміннями. Окей, більшість людей, давай скажемо відверто, вони до пляни відстрілюють, що вона там якогось іншого кольору і так далі. Вони будуть бачити, що нарешті там тризуб. От один з моментів просто. От просто окей, з метафізичної точки зору, тому що ну дійсно, от які аргументи дуже часто говорять. Ну, типу, метафізика просто це не наш образ. А може здоровенна металева баба. Але ж вона на Росію дивиться. Може, тепер в ній новий смисл. Це знаєш, як пам'ятаєш постійно.
спокійно казали: слухайте, ну гімн у нас хороший, але слова такі паршиві. Але вибачте, після того, як за цей гімн 14-го року люди гинуть і стільки крові пролито, ну ми ж не будемо вже міняти слова цього гімну. Не паршивий гімн, хороший гімн. Така за, ну я маю на увазі, така дискусія. Звісно, ну, не паршива. Така дискусія була. Я не кажу, він паршивий в жодному разі. Я також, от може і тут ми його переосмислимо. Ну і знову ж таки, це ж не от та страшна сумасшедша баба, яка в Волгограді стоїть. Там же ж вона зліплена з кого там, з дружини когось там. Я не пам'ятаю. Ну, з якоїсь реальної жінки. Може, воно якось уже от тепер от символізує, і воно вже тоді, в принципі, ці конотації просто візьмуть і підуть? Не підуть. Чому? Конотації не підуть. Мистецтво – це страшна сила, Богдана, я тобі скажу так. І люди, котрі робили, і Василь Захарович Бородай, це був хороший художник. І він знав, що він робив. І ясне діло, це була талановита людина, котра прекрасно розуміла, що таке монументальна скульптура, як вона працює. А вона дуже велика, так? Да. Монументальність – це не розмір, а це тип скульптури. Uh-huh. Вона чим цікава, що вона завжди гармонійно буде виглядати в будь-якому розмірі. Хоч от в такому, хоч в гігантському. Ну, це да. І є монументальна скульптура. Станкова скульптура, вона виглядає завжди добре, тільки в своєму маленькому розмірі. Uh-huh. Ось. Це символ. Це ідея. І ця ідея, така гегеліанська. Взагалі Радянський Союз був таким гегеліанським проєктом. За цим всім стоїть певне підсвідоме колективне. І певний досвід. Кривавий, болісний. І кияни, наприклад, там початку 80-х років болісно реагували на те, що з'явилася ця скульптура. Це, ну, треба теж розуміти. Я з дитинства болісно реагую на її, да, взагалі наявність в Києві. Кияни реагували болісно. Mm-hmm. Творча там українська та богема нещасна, котра там була в Києві, все-таки якось функціонувала, вона відреагувала дуже болісно, типу, на цю статую. Тому що це все сприймалося як просто печать сатани. От Москва прийшла і навіки припечатала. І от цей смисл ми стерти своїми там пісеньками, нам поможе ЗСУ і так далі. Це не той рівень, це масова культура. А тут треба, як казали, ботать по большому счету. Тут треба ці смисли або перебивати високим мистецтвом, ще більш потужним, або просто демонтовувати нахрен. І ясне діло, що ніхто нічого перебивати ці смисли і не може, і не здатен зараз в Україні. На щастя, чи на жаль, я не знаю. У нас з цим взагалі проблема зі скульптурною школою. Я, ну, взагалі, у мене така ідея про певний мораторій, який непогано було б ввести в Україні на якусь кількість років на, скажімо так, на створення монументальних композицій в публічному просторі, тому що все якесь воно недолуге. От недолуге, да. Іноді там до якоїсь там якості окремі майстри там підходять, але в цілому контексти, смаки. Все дуже сумнівне і все дуже суперечливе. І, ну, не знаю, для чого тикати це все, коли воно все, ну... Але тобі знаєш, що зараз кажуть? Я просто це зустрічав, це дуже популярна зараз така теза. Тобі скажуть, ну ви можете тільки рушити. Он, подивіться, ну от купа країн, у них є там купа, різних пам'яток. Так що нам тепер все знести? Да, все знести. Так зробила Німеччина після 45-го року. Не все вони знесли. Ну, скажімо, ну, так, ми не можемо їхати в У-бані, С-бані в Берліні, де-небудь, ну, в метро, і вийти на Фюрерплац якому-небудь і зустрітися з коханою дівчиною біля статуї есесівського полковника. Ну, я умовно кажучи. Тому що нема цієї статуї. Може, вона там була, але її нема. Так, десь в музеях є, десь в контекстах є. Але так, щоб бовваніла, батя Рейх, статуя Рейха на весь Берлін, так, скільки там 200 метрів, то це нереально собі уявити. Це портрет, понятно, що ліпився він з українки. Там, да. Ну, що це була натурниця, модель, це зрозуміло. Але в цілому це портрет Московії, Московії, оцієї родини матері, кровожадної карфагенської богині, оцієї Кібели, котра просто народжує дітей тільки для того, щоб вони її захистили, б знищити їх і все. Ну, сорян. Так, ми можемо зараз тішитися тим, що... Ну, хоча б серп і молот прибрали. Хоча б ми прибрали цю вже печатку сатани на печатці сатани, це вже добре. Але це все, очевидно, дуже тимчасове рішення. І що з цим треба буде робити? Що, знімати просто, це настільки величі, це ж просто гору треба буде зносити. Гори нема, вона була знищена під час побудови цього монументу, повністю фундамент іде до рівня Дніпра і далі. Тому гори нема, це штучна гора, заново зроблена, і її не існує більше, цієї історичної гори, на жаль.
Просто з іншого боку, от чесно скажу, мені, от як деякі історики казали, я вважаю, що треба було зняти з неї дійсно серп і молот давно. І я б її лишив. От так би і лишив. От так би і лишив. Тому що це, от я би так з нею зробив. Тому що дійсно зараз витрачати дуже дорогоцінні кошти, просто феєрічні, які треба на те, щоб її знести, це. Ні, це нереально, це дійсно дуже дорого. Це дуже дуже дорого. Залишити просто дірку, це б виглядало би як якийсь такий цікавий мистецький акт, і, скажімо, законсервувати в такому стані. Так, звісно. Так, але з іншого боку, ти уяви собі, все рівно це тінь отця Гамлета. Вона постійно бовнить над містом, ще й класно підсвічена знизу. Я так думаю, поки вона стоїть. Це гарантія, що через 20 років знову буде війна з Московією. Тому що вона присутня тут своїми метастазами в усьому. У вигляді Цоя, Чебурашки, таких от статуй. Цої, Чебурашки. Так, це робили українці. Але українці і валили ліс на Сибіру. Так що тепер це вписати в національний спадок, цей ліс сибірський? Чи що? Як це працює? Mm-hmm. А ще українці, наприклад, там командували російськими окупаційними військами, які там давили угорську революцію. Мій дід воював Фінляндію. В 39-му році, і я цим не пишаюся. Я не вважаю, що це. Він теж не пишався, до речі. Було б там чим пишатися. Добре, просто щоб закінчити цю, я не знаю, насправді здається, у нас вже нема дискусії. Ми всі виступаємо за те, щоб все радянське було винищено, нафіг винесено з наших міст. Я просто дуже здивований. Нікому ж не приходить в голову, ми всі сміємося, коли, наприклад, стоїть якийсь черговий Альошка, і йому там, я пам'ятаю, десь в Львівській області це просто був трешак в село у висобі, і значить йому там щит пофарбували жовто-синій. Ти розумієш, це просто це феєрично дебільно виглядає. Тобто всі розуміють, що це треш, кал, це треба зносить, нафіг треба, окей. Чому за цю бабу так тримаються? Чому стільки захисників у неї? Вони кажуть, що це туристична вже там якась ознака міста. Чому? Я не можу зрозуміти. Коротка історична пам'ять у сучасного українця, особливо киянина. Це зрозуміло. Історична пам'ять часто там киянина, вона не йде далі там 1945 року, грубо кажучи. Це ти дуже далеко взяв. Може й далеко, да. Але от далі не йде. От коли киянин, а особливо київлянин, каже, та тут завжди розговарювали по-русски. І взагалі, тут завжди було так ось, оце завжди, це не раніше 45-го року. Зазвичай. Яким був Київ, який ми втратили, так? Був Київ єврейський поділ. Оце шкода. На якому ми майже поряд знаходимося, ми його втратили. Ми забагато всього втратили з одного боку. А з іншого боку, є такий досвід, який краще б ми не мали, чесно кажучи. І тому було б непогано цей досвід тримати в музейних умовах, лабораторних. Тому що, я тобі так скажу, це прозвучить, можливо, так метафорично, але погляд цієї дамочки, він отак от сверлить Київ, сверлить Україну, дивиться, де б ще встромити нам спину вила. Я так це відчуваю. Це чисто така метафора. І вона встромить. Не сумнівайтесь. І не радійте, якщо ви її переназвали якось інакше. Вона прекрасно знає, як її звати. Вона знає своє ім'я. Вона родина мать. Вона родина мать, і вона це знає. Я уявляю собі, скільки матюків сьогодні понесеться і в твій, і в твою, на твою адресу, на мою адресу. Це можна не сумніватися. Опять скажуть, прокляті радикали. Не розуміють вони нічого. Радикали, так. Радіходи, так. Скільки вже про це говорилося, я чесно, і головне, знаєте, друзі, я навіть не буду казати, наскільки легко діючій владі, точніше, колишньому міністру безкультур'я Ткаченку, людині, якій треба поставити антипам'ятник, просто щоб всі ходили і плювали в цей антипам'ятник, тому що стільки шкоди, скільки наробила ця людина, от саме шкоди прямої, це мало хто зробив насправді. І я зараз кажу не тільки про його каденцію міністра, я зараз кажу про те, що ця людина робила 15 років, керуючи одним з найбільш дебілізованих каналів українського телебачення під назвою 1+1, який стільки шкідливих змістів в ваших головах, друзі, породило. Я навіть не буду казати про головний, ви всі розумієте. І от ця людина, їй достатньо було такий легкий хайп зробити, і всі побігли це захищати. Я просто не розумію. Я от на це дивлюся, думаю, може я вже старий став. Чому? Люди, чому ви цього не розумієте? Камон, правда, відкрийте ж ви очі. Вибачте, це так, крик душі. Бо стільки, я вже навіть
не лізу. Ну, а з іншого боку, Богдане, є ще ті от печерські монстри, котрі так само убили там залишки того, ну, рельєфу. Це теж треба демонтувати. Треба? Не тільки от її, а от весь цей шлак, котрий зроблений був в Савдепі і в пострадянському. І в нашій вже, так. Цьому от рвачевському середовищі, тим паче, що там конструктивні проблеми величезні, будинки під загрозою сповзання в Дніпро, і там багато питань. Як думаєш, це абсолютно ж реально? Тобто, знаєш, скажуть, хто? Знести реально. Технічно це реально, так. Да. Набагато простіше, ніж цю бабу. Ну, в Америці це практикувалося, і, в принципі, достатньо видатні хмарочоси, там побудовані на початку 20-го століття, були знесені в 60-ті роки, наприклад. І та, це робиться, це робиться. Слухай, а от таке до тебе питання, щоб уже підсумувати всю цю тему. Ну, от окей, може нам не треба зносити все, залишити там, все одно має бути якісь постаменти. Ні, все не треба. А от, знаєш, випромінювачі. Окей. Цих смислів. Постамент. Треба. Дивись, оце одно постамент, там бетонна чаша, там стільки бетону, тисячі там тонн залито, це понятно. А може треба на ній місці щось інше поставити? Ні, так не вийде, тому що, розумієш, це комплексна споруда, цей постамент і так далі, це все, воно вигадувалося водночас. І ми не можемо одне поміняти на інше. Ну, тому, ну на жаль, так часто наші скульптори мислять, там, ну, українці взагалі. Ти, що, ти бачив ідею паросток зробити? Взагалі, оця тема, от яка різниця, знаєш, ося от. Ні, Іване, ти бачив ідею, там у Львівська якась, забув, контора розробила ідею зробити там величезний такий паросток, пагон такий, знаєш, який ніби з землі росте. Ні, ну так, я догадую, що можуть зробити львівські майстри, там академія мистецтв з його декоративним мисленням, коротше, це жесть. Я розумію. Це твоя глибина. Ну, може, гуцульську тарелю можна вліпити туди, типу, раз, ну, вони так мислять, ну, звісно. У мене окремі якісь рахунки до Львівської академії мистецтв, хоча, ну, ладно. Окей, ну, а якби ти, от що б ти зробив на цьому місці? Щоб я зробив? Да. От все, що торчить з цього от пагорба, я от акуратненько демонтував, зрізав. Так. Наскільки це можливо, не торкаючи внутрішніх оцих, тому що це дуже складно, треба всю гору зносити. Це, ні, ну, це ми не говоримо. І газон, газон і хрест. Маленький, невеличкий хрест, можливо, підсвічений. Він би там стояв. І все. Нічого просто би. Хрест. Пам'яті, ну, наприклад, хрест. Загиблих там. Просто хрест. Лапідарно, як ти кажеш. Да. Лапідарно. Не лапідарно, ж, понімаєш, а лапідарно. А тепер тебе ще звинуватять. В чому тебе звинуватять? Не знаю. В християнському фундаменталізмі, можливо? Вахабізмі. Християнський вахабізм. Ну, насправді можна було б зробити там капличку. Теж невеличку. Я б готично зробив. Це було б прикольно. Який предзасудок готика має до нас, ну, дуже інший. Безпосередньо українська готика існувала. Готичні споруди дерев'яні. Київ був дерев'яний. І він багато разів горів, але готична дерев'яна архітектура існувала, і церкви в тому числі. І господи, у Львові є готика. Небагато, і саме стара, не нова польська, а стара, вона залишилась. Готика була, її було небагато. Але і в Києві є свідчення, що стояли дерев'яні такі готичні споруди. Ні, готика – це теж наш стиль, просто у нас його було не так же і багато. Ну і до нас це все майже не дійшло. Ну, я з тобою абсолютно погоджуюсь, що якщо ми лишаємо цю бабу, якщо ми, особливо коли її починають називати батьківщина мати, я на це дивлюсь, я думаю. Так, да, ти знаєш, от, Богдане, оце, до речі, дуже от класно, що ти це сказав. Тому що сам оцей паттерн міфологічний, от батьківщина, як русські кажуть, родина, взагалі, от сам цей образ, він не з нашої міфології. Конечно. Тому що от навіть зараз москалі, вони будують всю свою систему оцього виправдовувального міфу, який виправдовує війну, це родину захищати. Конечно. От таку да. З палки. От таку, а да. Незважаючи на те, що вони дійсно напали на Україну, на нашу батьківщину, все-таки головний меседж, який прямо ж випромінює, типу Україна, ЗСУ і так далі, що це боротьба за свободу. Це вища цінність, ніж цінність оцієї такої патріархально-матріархальної якоїсь колективної істоти. Понімаєш? Це набагато на 3 поверхи вище. В усіх смислах. Ідеал свободи, індивідуальної свободи і родину захищати. Ну, це не можна порівнювати. Ну, я ж кажу, ми це, звісно, скажемо, але насправді, я так розумію, наше чудове суспільство спіймалося на найпримітивніший хайп. Тим тризубом, і знов питання буде відкладено на 10 років. Ну, слухай, річ у тім, що це не дивно, тому що суспільство, так от вони відкрили для себе Україну. Вони прожили 30 років, а от зараз для багатьох взагалі прийшла оця ідея в голову, що це ж, ми ж Україна, ой, це ж дійсно треба пишатися, а ми ж дійсно, а ми то, а ми сьо. І от
от такий короткий шлях вони пройшли. Тому треба пофарбувати все вже в тосині. Отак вони це все бачать по-простому і не глибше, бо не мають цього досвіду. Це ж через покоління має передати. Ну, значить, це опять ми передаємо естафету нашим дітям. Це переважно новонавернені люди. Ну, не офіти. Тепер давайте, раз уж ми сьогодні пішли по таких світоглядних с**ах, так би мовити. Ще один с**, який насправді трусив, я б навіть сказав, українське, інтелектуальне, в першу чергу, там середовище. Тож, ясно, на єдиному телемарафоні все хорошо, і при всій повазі Пес-Патрон. Слухай, мені треба хоча б в житті подивитися цей телемарафон. Так зайди, я нікого не бачив. Господи, ти для себе нічого нового не відкриєш. Да. Ти потрапиш на перший національний 1999, припустимо. Абсолютно. Серйозно? Прямо цікаво. Тобто, да. Ну, сидять, дивись, такі недобитки медведчуківські, реально, медведчуківські недобитки. Я це чув, що це, да. Шлюшня там разне, знаєш, от... І русські. Хороші русські, да. Фейгін. Фейгін, звісно. І вони думають, що з України робити. Нормально? Да, а ще Зеленський кудись поїхав там. Єрмак, опять же. Я зрозумів. Кстати, Песа Патрона вже при всій повазі до песика не показують, тому що, я так розумію, в офісі президента вже приревнували. Подумали, що собака теж надто популярна. Раптом воно теж в президенти піде. Уяви собі, а? Ти ну, що? Слухай, наше суспільство, воно би голоснуло. Я не собі. За собачками, симпатично. А прикинь, президентські перегони. Пес Патрон і Кіт Степан. А? Я за кота. А я за собаку. Бачиш, ти все. От знову розділилися. Криваве Борига і, значить, клоун. А хто з них? Ти не ображай тварин, будь ласка, я тебе попрошу. Ну, не знаю. Я, до речі, думаю, що собаки кіт, вони чесні були в своїх намірах. Абсолютно. Так, безумовно. Ну, абсолютно. Безумовно. Це Боже створіння, реально. Так, особливо коти. Особливо собаки. Добре. От бачите, я так воно і роблю приблизно. Ладно, а якщо серйозно, про що хочеться поговорити? Ну, там одна людина... Давай скажемо, що це за людина. Та не буду я його казати, зачем його піарити? Що це за хрінь згори такий? Ну ладно, ну суть, зачем йому рекламу робити? Всі знають, хто там в Фейсбуці сидить. Людиночка, ну це насправді навіть немає значення, бо це насправді дуже серйозне питання. Чоловічок, так. Де теж таке слово, із 90-х уже, правда. Чоловічок, під'їде на машиночці, к під'їзді. Це із московського ресторанного бізнесу слово таке. Накривай на столі, клавешечка є, братішка, так? Ладно, так от, він написав таку фразу, яка прям всіх збурила, на тему того, що українці заслужили цю війну. Да, ну він розвинув цю думку там, я теж це читав. Менше з тим, я навіть не буду зараз опиратися на його пост, я більш ширше, давай тут подивимося. Наскільки ми могли уникнути того сценарію, по якому ми зараз пішли? Тобто, чи от цей рух 30 років, він, ну скажімо так, от без варіантів в такому вигляді, з такими передумовами, як він був, вів нас в 24 лютого 2020 року? Так, розумію. Ти знаєш, в наші з тобою улюблені часи античності, Риму, зокрема, це ж була нормальна практика. Оратор вважався хорошим оратором, якщо міг вийти на трибуну і однаково ефективно довести протилежні точки зору. Ну, да. Да. Інакше він не вважався хорошим. Поэтому їх потім і вбивали. Ось. Але наче з тим, дійсно, таку думку теж можна виправдати, да, пояснити і так далі. Але оця тема, що, мовляв, українці самі винуваті в тому, що от почалася ця навала, я почув дуже хороший контраргумент, що, мовляв, навпаки, війна почалася саме тому, що якраз українці змінилися за 30 років. І Москва відчула та, і накинулась. Якби в останній, знаєш, це відчуття, що, блін, вони пропустили цей момент якийсь, проспали, і вони це відчули. І треба бачили, що українці... відрізати руку. Так, українці дуже змінились. Це дійсно так. З одного боку, ну, от, знаєш, країна Шрёдінгера, типу, ми от були в такому підвішеному стані, от або вже повна когнітивна деградація, або має стати ще щось, можливо, жахливо, що сталося, так? Що все-таки в інший агрегатний стан нас переведе. Ну, так і сталося. І це має свою ціну. А ми точно перейшли в інший агрегатний стан? Так, безумовно. Тому що Україна дуже-дуже ефективно відбилася, ще не відбилася, але ну, шокуюче ефективно. Ну, хто ж такого очікував? Ніхто. Що отака от здоровенна дура, як попре, ну всі ж з***лися, тільки, мабуть, китайці з американцями не боялися. Понимаєш? От, і це шокуюче ефективно, з одного боку. А з іншого боку, має високу ціну. Ну, що я, теж шокує? Високу це ти дуже якось... Ну, так, легко ти сказав. Ну, а як це сказав? Я міг би заплакати абсолютно щиро при цьому, але ну, я так сказав, щоб, знаєш. Це дуже висока ціна, нам її доводиться платити. Тому можна сказати так, українці платять свою ціну за те, що там щось там помилилися неодноразово, багато разів, системно.
легковажили. Там не вважали москалів ворогами. Та слухали руську музику, були занурені в російські контексти, в культуру і так далі, тому подібне. Та можу сказати, через це війна і це чек, по якому ми платимо. Можна. З іншого боку, можна сказати, що Москва проспала Україну, Україна змінилася, пережила кілька класних, кривавих, але ефективних революцій, Майдан і так далі. І все. Понимаєш? Ну, головне, просто розумієш, я не хочу зараз це піднімати питання, але це питання демографії, це очевидно, розумієш, наскільки... Богдане, вибач, ти сформулював так, що чи могло статися якось інакше? Да, да, да. Я думаю так, що те, що сталося, не могло не статися. Тому воно і сталося. Це не фаталізм, це щось інше, просто слово фаталізм не підходить. От, але да, я вважаю, що якщо це сталося, все, цього не могло не відбутися, значить весь історичний процес, культурний він... Просто йшов цю точку, і тут все зійшлося. Просто, знаєш, я от зараз скажу річ, за яку нас знову будуть матюкати під цим ефіром, тільки вже інші люди. Я заздалегідь хочу вибачитись за людьми, перед людьми, яким, там, умовно, за 60, як моїм батькам, моєму батьку, точніше. І от я коли зустрів оцей от весь дискурс, так би мовити, я тоді написав, що, чесно кажучи, найбільше мені виносить мозок в тому, що відбувається зараз. Те, що зараз змушені гинути ті, хто якраз цього не заслужив. За тих, хто заслужив дуже часто. І я маю на увазі що, друзі? От коли ти відкриваєш... заходьте на сайт Верховної Ради, друзі. От вам найпростіший квест. Google Верховна Рада вводите, вам сразу сайт. І там сразу от є результати виборів. І ти заходиш, наприклад, результати виборів 1994 року. Результати виборів 1998 року. Результати виборів 2002 року. І ти бачиш, як у комуністів з вибора в виборів все більше і більше голосів. От просто банально. Навіть були моменти, коли у них було по чверть від 100% голосів. Ну, добре, Богдана, добре. Частина тих людей, котрі от тоді голосували, може їх уже і нема. Може так і от вони це заслуговували. Але хто голосував за Януковича? Це було недавно. Хороше питання. Це от те саме покоління, котре з іншого боку зараз грудьми зустріло. А я, ну ні, там були, звісно, ці люди, але з іншого боку, саме наше старе покоління, це люди, які стали серцем і двигуном 14-го року, які пішли в добровольці, які пішли добровольці в 2022 році, розумієш? Хоча можна мені сказати, так а що, мало людей пішло, яким зараз 50-55, теж от так от. Дуже, це ж... ну, все рівно це те саме покоління, котре все рівно приймало якісь популістичні рішення. Ну, коротше. Як можна було голосувати за Симоненка? От, нещодавно колеги, я не знаю, чи ти бачив, збіг у Синефон. Слухай, це сон розуму, гіпноз. Нічого дивного нема в цьому, тому що, ну, слухай... За цю губасту ну, вибач, от я зараз скажу страшні речі. Розуму. Комуністи різні бувають. Ну, я б ще поняв, якби там, знаєш, був комуніст. Ні, вони всі однакові. Чи Гевара який-небудь. Ну, там, знаєш, там, типа... З образом. Да, а тут... З харизмою. Це ж губасте, отвратительне, мерзке. Блівотне. І от коли... Це говорить про те, що це були голосування не за Симоненка, а проти чогось. Проти кого? Чого? Проти України? Да, проти України. От це мене просто... Вибач, от я ж кажу, колеги-журналісти показали цю нечисть, яка в 22-му році спеціально сиділа в своєму селі під Києвом, де у нього величезний маєток такий, я думаю, Маркс би удивився, понимаєш? Це точно. І цю мразь вивозив спеціально російський спецназ, уяви собі. Ну, да. А ця сука їх посилила в себе в себе в банці в лазні забувся Будьоновку. Ти ж бачив фоточки ці? І люди, от їх же було мільйони. І вони голосували за цю шваль. Так от в чому парадокс, що Україну значною мірою побудували і люди, які не хотіли України, які її ненавиділи. Але вони тут функціонували, таким чином ця система якось вона от робила. Значною мірою вони її створили. І тому вона от така. Отака. А ну, дійсно, хто ж голосував за Симоненка? Мільйони людей. І за Януковича, і за партію регіонів. І за партію регіонів мільйони людей. І причому навіть, друзі, не тільки в 2012 році, а давайте ми згадаємо вибори 2014 року. Це, да? Вчора, це було, ну, позавчора. А 19-й рік? Я навіть зараз не про дихотомію там Зеленський-Порошенко. Ні-ні-ні, фіг би з ним. А за ОПЗЖ у нас голосували мільйони людей? Голосували. І як оце? От як це? Ну, я ж кажу, от мене от саме цей момент. Але коли... ж треба, ну, розуміти, що голос виданий за ОПЗЖ, це не за ОПЗЖ, а це проти існування України. Це от люди, які не хотіли, щоб існувала Україна. Не нравиться їм. Хочуть собі туди, в лоно, так сказати. Хорошо, от вони заслужили війну чи ні? Давай я тобі страшне питання задам. Я не буду відповідати на нього. Принаймні, я прямо, розумію. Тому що це, що значить, я скажу, там хтось заслужив війну. Я що, охренів чи що? Якщо бо таке, я буду говорити. Ну, теж правда. Я не можу такого сказати.
Але, знаєш, можливо, на це можна відповісти ствердно. Просто я не можу цього зробити. Просто, знаєш, от уяви собі, 2019 рік. Тобто, ну, всі, хто хотів зрозуміти, що відбувається, ті зрозуміли. Так, так, так. І ти голосуєш за тих, хто, по суті, пропонує, щоб Україна... Ну, бачиш, ми ж бачимо, от я недавно бачив таке проникновенне інтерв'ю з одним чоловіком, маріупольцем, котрий, ну, дійсно, він тільки от коли от Маріуполь зник, він зрозумів, що він українець. Він прямо до упора не хотів відчувати себе українцем, вважав себе росіянином. Він намагався переїхати в Ростов там пожити. І тільки зараз, вже українською мовою даючи інтерв'ю, він все-таки визнає, що тоді уже там, в тому Ростові, він відчував, що ми різні, тільки не міг собі от визнати цього, знаєш. Ну, патернія, бо ми русські, я теж русський, кругом Росія. Хоча, ну, він відчував, що це, ну, інші так. Люди, інші. Зараз він, ну, да, це визнає. А тоді йому було це складно визнати. Добре, давай тоді, от питання, яке ми з тобою вже постійно обговорюємо, воно в кожному нашому ефірі звучить, але, тим не менше, його дуже цікаво в динаміці розглядають. Це, звичайно, питання, чи зберігається у світу досі фльор так званої російської великої культури. Я тобі скажу, що до доповнення до цього питання, от нещодавно тут у мене в ефірі Ліна Чеченіна була, наша дуже крута артоградочка, вона каже, що це повна друзі. Чому? Тому що, якщо ви думаєте, що в Європі хтось кенселить русських, то ні. Мало того, не кенселять навіть тих, які в Росії залишилися. Тобто ті спокійно переїжджають на всякі там фестивальчики, башляють прокатики. І ніфіга, друзі, ми провалили цю історію. Ніхто ну, їх ми не провалили, ми не могли на це прямо тотально вплинути. Ну, ми якби ж... ми працювали системно, якби наша держава це на це системно ну, слухай, працювала. Якби у нас була держава, як Сполучені Штати Америки, така потужна, 300 мільйонів українців, і своє ЦРУ, і бабло, і армія, ну, напевно, ми могли би впливати. Ну, ми не могли, у нас культура висока в ***і, москульт неякісний досі. Ну, у нас міністр держави. Культури нещодавно говорив, що на кіно у нас денег нет. Да, під час війни, ей! Ну, так. Да. Ну, я тобі чесно скажу, з іншого боку, я ж іноді, ну, я теж ходжу, дивлюся, яке там довге кіно знімають. Дуже зрідка це щось достойне. В основному це шлак. Може, і добре, що нема грошей на кіно. Я та ні, ну, Іване, в будь-якому разі, ну, кіно – це найефективніша історія. Як можна під час війни не знімати кіно? Якісне кіно – це найефективніше мистецтво. Неякісне кіно – це просто розп***ні гроші. На жаль. Навіть якщо воно трошечки неякісне, трошечки не дотягує, все. Воно не працює. Це така штука, вона, кіно має бути або от, прям супер, от клас, або ну, не робить, або не робить. Просто, окей, так, власне, до питання, чи зможе Росія знов, от особливо, якщо там, знову ж таки, якось, ну, не зовсім так, як нам би то уявлялося, повною перемогою це все закінчиться, чи є варіант того, що Росія знову повернеться as it usual, знову всі будуть говорити, о, це ж Тарковський, а такой, Матусовський, Фіговський, смотрите. Ні, я думаю, ні, тому що все-таки колись, ну, там в Росії, там, ти згадав Тарковського, це таке велике покоління, там і кінематографістів, і так далі, тому подібне, там було про що говорити взагалі. А сучасна Росія, вона не виробляє нічого подібного. Це просто такий шлак, що просто не да, тому так. Вона втрачає там 2-3 покоління, це така дірка, і все. І втрата контекстів, і всі вже забули про велику там що. Ну, да, є, які-то русські є. Хтось десь з ними цілується, десь вони там це. Але оцей от... Фльор. Да. Сталін, а ля рус. Балет, ля рус, розумієш, моща, ну все. І це вже не моща, тим паче так получить по зубах, як получили вони, це давно так ніхто не получав. І все вже зрозуміло, що це якась, ну знаєш, ну хто ж таке буде любити? Їх любили, от, знаєш, якби поважали за те, що страшні, загадкові, сильні. І ще й балет танцюють. І ще й балет танцюють, класно. Розумієш? Танки і ну, балет, так. Да. А балет без виграних війн ну, не робить. Треба отак. От балет він просто підкреслював. Іване, страшні ти речі кажеш. Всю сучасний мейнстрімний оцей підхід, що культура все вирішує. Ти танки вже не треба. Що, виявляється, все це йде? Ну, ми ж бачимо, що все це йде. Ну, це ж очевидно. Ну, кому це очевидно? Лівакам якимось в Європі чи в Америці, які тобі скажуть, що... Ні, при чому тут вони? Ну, я маю на увазі всім. Тим, хто з цим стикнувся. Це очевидно. Ну, нам-то очевидно. Ну, слухай, якщо їхня культура... Ну, це взагалі складно говорити про культуру,
з приставкою російська. Що це взагалі означає, не зрозуміло. Поключ. Але вона, ну, навіть якщо в неї була там гуманістична компонента, і Достоєвський зі своєю сльозою дитинка, да? Ну, вона ж не виправдала, якби, оцій місії, яку вона якби несла на собі. Що, виправдала? 500 дітей вже навіть офіційно вбили в Україні. От тобі сльоза дитинка. Да, я маю на увазі, що, ну, як гуманістичний проект, ну, вона не відбулася, типу, от. А її ж саме так розглядали через цю сльозу дитинка, ну, у світі. Ну все, не працює. Я отут, я би, чесно кажучи, не переживав би, але треба розуміти, що догнивати ця дура буде довго, і чи буде купа питань і проблем. Треба розгрібати. Але ми самі не стягнемо. Ми не стягнемо. У нас все поки що, ми, знаєш, з одного боку, древній проєкт, котрому, ну, тисячолітній. А з іншого боку, і новонароджений водночас. Нам би собою зайнятися. Знаєш, просто я іноді от мене. Нам би собою зайнятися, але да. У нас Міністерство культури. Ні, дивись, я просто очі дуже не хочу з іншого боку. От де зараз, я думаю, ті, хто нас слухає чи дивиться, ну, знають, що твою, що мою позицію, що, ну, такого русофоба, як мене ще пошукати треба, да, чи тебе. Але я не хочу, щоб ми просто були, от як це Русня постійно кричить в своїх ефірах, що єдиний смисл существування України – це антиросія. Вони существують тільки для того, щоб бути антиросією. Ну, ти ж розумієш. Да, це... А я не хочу, щоб ми такими дійсно ставали. Ми маємо собою займатися. От нам кажуть, ну, ви ж розумієте, що ця війна має закінчитися тільки розпадом Росії. Ребята, ну, і ми самі будемо цим займатися? Серйозно? Всі наші долею наших дітей, тільки ми цим маємо займатися. Ні, це не рано. А з іншого боку, а як ми можемо закінчити цю війну, щоб її закінчити? Дійсно, тільки розпадом Росії. І що нам робить? От твоя думка з цієї точки зору. Ну, що робить те, що робиться. Тут історичний процес такий, ну, знаєш, лібія чорні літають, так би мовити. В будь-якій умитті один з них може кудись сісти. Це нормально. Ну, в історії це, вони часто трапляються. Це не прогнозовано. Ну... Не прогнозовано, та, але вони літають. І ми не знаємо, як буде далі. Я думаю, що, ну, москалі, вони просто самі себе пожируть, врешті-решт. Ну, не буває вічних таких проєктів. Ну, час імперії, я розумію, дебільних імперій, він минув. А я не хочу, щоб ми були тою ціною, якою світ заплатить, щоб це нарешті, блін, розсосалося. Ну, Богдан, я не хочу, я теж не хочу. Ми не хочемо, але так є. Ну, так є. Хто голоснув за Януковича, тепер от так є. Ну, то есть, ти такі відповідно до моє питання, ну да ладно. Опять скажуть, що значить це так неможливо, це неправильно, люди передумали. Ні, так це неправильно, але так є. І все. І у цього є причини. Але ми не можемо сказати, що ти винуватий. Козел вонючий, іди виправляй. Ні, так не робить. Тому що, ну слухай, ну люди як живуть? Люди живуть великими колективними сутностями. Вони взяли всі мільйони людей, пішли, голоснули за Януковича, як от велика істота, розумієш? Ну як зомбі, як це сутінки духу. Вона пішла, підписала там щось. Ну це жесть. Ну ми можемо сказати, ну ти от особисто, ти там чомусь винуватий. А з іншого боку, ну який він винуватий? Ну це масова свідомість. Ну, да, масова свідомість, вони піднялися, колективний такий Франкенштейн, і пішли на виборчі дільниці. І все. От так хороша людина зараз воює. Може, вже й ногу відірвало, він вже свою ціну заплатив. І може й загинув, розумієш? Але так є. Так вже сталося. Суворо, суворо. Суворо – це все суворо, болісно і неприємно. І слухати, і говорити теж. Ну, що робити? Найбільш суворо і болісно, знаєш, коли в мене гинуть люди, які навпаки все своє життя кричали, що ця війна буде, да, схаменіться, да, люди, да. І от вони гинуть. І ти думаєш... Це ті, котрих завжди, да, маркували націоналісти, да, радикали. Оця вся от історія. От за це виявилося, вони праві. За що вони гинуть? От за що? Чому вони мають віддавати своє життя? Ну, слухай. Тут ми не де можемо... тут, блін, я знаю, що справедливості немає, в Біблії мої не існує тої справедливості, як ми і собі намріяли. Але ж це настільки несправедливо, наскільки це тільки взагалі може бути просто. Слухай, ну тут ми не можемо теж такими аж занадто прагматичними категоріями міряти це все, що це що. Ну, кожна своя доля, свій шлях широкий. Хтось воїн від природи, хтось там ще щось, хтось не може без цього, хтось має це зробити. Ну, по-різному. Ну, ми не можемо їх всіх промаркувати, як загинули. Ось чому. Ну, так не виходить. Добре. Повертаючись, скажімо так, до загальних сенсів і так далі. От з твоєї точки зору, до речі, ще одна дуже така штука, яка мені здається. Коротше, от не можу не задати знову ж таки ці вічні питання, російська мова там і так далі. Бо, може, за моїми враженнями, але опять російської мови, тому що Києву стало трошки більше. Я розумію, через що, тому що знову багато переселенців їде. І, слава Богу, що їдуть, хай вони рятують своє життя. Але от я нещодавно просто на дитячому майданчику, я не буду казати, що це за люди, щоб ніхто мене не звинувачив, з якого міста, от дуже постраждалого міста. І вони говорять російською своїми дітьми. Ну, так. І я от стою,
Я нічого їм не став казати, то чого я їм буду? Нічого, а що ти скажеш? Я просто стою і думаю, ну от окей, ну от я колись думав, і навіть написав, і мене тоді хейтили, бажали мені вмерти, коли я написав, що от напевно треба, щоб кожному пролетів ракета в дах. Я це в році в 19-му писав, щоб ви нарешті зрозуміли. Мене захейтили. Це сталося. І все одно, що ще? Що ще? Ну от що ще треба? Уже зробили нам екоцид, підірвали дамбу Каховську, вбивають дітей кожен день. Що ще? Я не знаю, атомну бомбу треба, щоб зірвали, чи що? Ну, гірше того, деякі Машу і Медведі дітям показують досі. Та ні, скільки їх? Ну, от що? Я не знаю, може ти розумієш зі своїм антропо-таким генним поглядом. Ну, це, слухай, це вже тут вже слід говорити про питання, взагалі, що таке людина, знаєш, де вона починається, де вона закінчується. Ну, от, ну, що таке людська істота? Ні, ну окей, це складні великі питання. Це складне питання. От тут, ну ти ж, от і головне, я знаю, що ці люди, мені на них показали, вони їм розбомбили дім. Да, да. І вони все одно продовжують говорити російською. Ну як, от, чесно, от у мене реально когнітивний дисонанс, бо просто ступор. Я от просто зупиняюся, я просто не розумію. Я раніше думав, все-таки я раціоналізував світ, що, ну якщо вже от так, тоді от то так. Ну нєт! Ну, ні. Слухай, є все такі зворотні приклади. Багато людей все-таки перейшли на українську, да, багато що зрозуміли. Ну просто видно, уяви собі, наскільки глибка потужна сила цього російського впливу культурного, ну просто космічного масштабу, що от так от потихеньку з такою здавалося б, але от так повільно вона вичавлюється. Але все-таки вичавлюється. Все-таки вичавлюється. Так, десь побільшало російської мови, але взагалі-то в Києві українською побільшало. Побільшало в цілому стратегічно. Да, господи, да. Та це ж просто щастя, кожен день її чую в кругом, в усіх сферах. Це правда. І у мене нема такого, щоб от мене бувало у мене в Києві, коли я цілий день роблю свої справи по місту, і я не чую українською. Отаке. Зараз це складно повірити. Складно. Добре, давай чимось оптимістичним закінчимо, тому давай. Що не хочеться, як завжди, холода в труси наганяти. І всього решта, хоча це моя робота, вам холода в труси. Я, до речі, постійно, коли кажуть, чому ви не розказуєте позитивні речі? Ребята, тому що журналістика – це насправді про те, коли тобі показують і ткнуть, де боляче. А ну, не гладять числі, по голі, а не гладять по голівці і кажуть, смотри, як все красиво, смотри, як все хорошо, давай радіти життю. Ребята, це не журналістика. Це хрін зна що. Так от, див, тиснучи на болючі місця, але з позитивом, так би мовити. Да. Все ж таки, чи зможемо ми знайти своє місце в цьому буремному світі з урахуванням стількох факторів, які отак от до землі тиснуть? От все-таки твоя точка зору. Ти маєш на увазі, ми... Як нація, як народ. Як величезна колектив, да. Популяція. Да, і... да, да, ти да. Знаєш, я взагалі думаю, що все йде до того, що величезні виклики, звичайно, перед нами стоїть не тільки от, ну, війна. Війна – це вона просто це один з виразників цих викликів. Мені здається, що ми маємо породити також, я не знаю, хто це має робити взагалі, ну, якусь нову там філософський вибух там, знаєш, філософії. Тому що, ну знаєш, як є німці з піком цієї думки про що таке буття. Є антична філософія з Платоном, Аристотелем і піковою ідеєю так, про так, ідеї. Так. І от якщо ми от в таких от глобальних речах теж скажемо своє слово, а є запит, якщо, скажімо, ми осмислимо все, що з нами відбувається, як ідею індивідуальної свободи, і якщо наші філософи взагалі поставлять це питання, а що це таке? І ми почнемо про це говорити, люди почнуть про це думати, писати і так далі, тому подібне, тому що взагалі-то це ж це питання, яке має ось скоро постати перед всім людством. Перед цим людством. То, ну, що таке індивідуальна свобода? А що таке людина? У нас штучний інтелект з'являється, який да, взагалі... Тому що ці виклики, от ми отак от, знаєш, от я думаю, що за великим рахунком ми, оці, це буде стресове століття. Для всього людства. А минуле було не стресове, да, Іване? Ні, я просто до того, що надії були на те, що Фукуяма... Ну, ти поняв. Пока. Да. Фукуяма, що історія закінчилася і так далі. Ні, це буде дуже стресове. І століття, і питання такі, які стояли у 20 столітті, це все фігня.
От що буде у 21-му стояти перед думкарями, філософами, оце вже екзистенція. Серйозна. Де проходить межа між людською сутністю? Що таке людина, що таке свобода? Да, що таке людина? Ми знову маємо відповісти на це питання. І чи свобода є передумовою щастя людини? Ну, це вже така більш прикладна історія. Щастя, там, щастя це прикладне питання. От, але мені здається, що ну, а хто як не ми? От, по-моєму, українці і мають, тому що якраз українці стоять перед цим касовим апаратом і платять за по рахунках, розумієш? І не тільки за себе, за великим рахунком. Далеко не тільки за себе. Не тільки за себе, так. Да. І за цих в білорусів платять, да? За німців платять. Та ми за всіх зараз платимо. За французів. За всю європейську цивілізацію, яка вирішила, що все ок. Да. От ми зараз і платимо. Отак от. Тому хто як не ми, в цій спалить борні, мости. В цьому вогні, маємо взагалі поставити питання. Так, друзі, що відбувається? Що таке людина? Що таке свобода індивідуальна? Ми за неї б'ємося. Що це? Давайте ну, побалакаємо про це. Розумієш? Ну, тема, скажімо так, я принаймні там в якихось філософських дискурсах там, я не зустрічав цього. Не зустрічав, не знаю чому. Це не модна тема. Взагалі тема, як сказати, філософія свідомості кілька років тому ще була досить популярна в світі. Багато було і панелей, і філософських. Зараз вже це не так популярно. Але, ну коротше, ти зрозумів, мені здається, що ми маємо ще на цьому поприщі показати себе обов'язково. А не просто як якийсь такий класний зухвалий нарід, котрий там подавав порогам велетню. І розчинився. Розчинився в якихось там цих проблемах, знаєш, таких мілкобуржуазних, грубо кажучи. Народжуваність, я тобі скажу, не мілкобуржуазна. Ні, я розумію. Знаєш, це все одно історія про те, що ми одна з найбільших країн Європи, і скільки тут буде людей. Ми маємо пульсувати смислами для того, щоб не розчинитися, відбутися і вкласти в історію людства от уже дійсно якусь таку от стратегічну цеглину, підмуркову. От. Війна і філософія. А не, вибачте, будь ласка, тризуб на радянського боввана. Ну да. Якщо ви маєте на увазі такі символи, ну тоді нам, друзі, можете я. От причому досить швидко, повірте. Так, тому це і є фейлстейт. От з таким підхідом це 404. Да, отак от воно виглядає. Тризуб вліпити на радянську дуру. І ще й пишатись цим, кричати, що це тепер наш і новий про нові контексти. Нові контексти – це, знаєш, що це? Це, ну, знаєш, типу, реп-композиція про джавеліни. Оце нові культурні контексти. Це треба, але це, ну, не можна порівнятися. Про джавеліни. Друзі, тому слухайте гурт Юкіс. І да. Ці пульсуючі конотації завібрують ваше ментальне тіло просто хрінам собачим. Да, більше якості, більше високої культури, більше думок, більше філософії, більше якісної саморефлексії. Війна і філософія – це оця стезя. Так от. Амінь, друзі. Амінь. Іван Семесюк. Автолюбитель. Блін, Іване, я тебе прошу, пожалуйста, ти розумієш? От ти як митець маєш розуміти, що цією приставкою ти тільки що обнулив все, що ти сказав. Добре. Скульптор. За освітою дослідник викладач мистецтв за дипломом про вищу освіту. Ну, уже хоч щось. Щось. А інакше не віддати тобі популярності в Тік-Току. До зустрічі.